Далі до подій на фронті. Українські військові потроху вибивають росіян з часового яру. Принаймні, один із найбільших районів міста рашисти мусили залишити під натиском наших захисників. Про це повідомив спікер оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Є успіхи в ЗСУ і біля села Терни. А от поблизу Красногорівки окупантам навпаки вдалося просунутися. Наш воєнкор Руслан Сміщук спостерігає за ситуацією на передовій і вже готовий розказати, що змінилося за сьогоднішній день на найбільш напружених ділянках фронту. Він на прямому зв'язку зі студією. Руслане, вітаю тебе. Слово тобі, будь ласка. Студія вітає. Почну з Харківщини. Там, під Вовчанськом, росіяни намагалися пробити українську оборону, точилися важкі бої. І так, за даними Генштабу, тільки за минулу добу ворог там втратив 150 військовослужбовців, декілька гармат та систему ППО. Збільшили росіяни активність на сусідньому Куп'янському напрямку. 9 штурмів відбивали сили оборони там. Дуже непроста ситуація під Ліманом. Там росіяни також намагалися штурмувати, пробити українську оборону. Марно, натомість в районі селища Терни оборонцям вдалося звільнити та зачистити дві ділянки, які були окуповані рашистами. Зберігають вони, на жаль, активність на Сіверському напрямку. Там точаться бойові дії. Раптово загострилася ситуація під Торецьком. Торецьк – це місто навпроти окупованої Горлівки. Там сьогодні рашисти 21 раз штурмували українські позиції. Треба розуміти, що там, мабуть, найстабільніша взагалі лінія зіткнення на всьому Східному фронті. І коли росіяни не змогли пробити от оборону в лоб з Горлівки, вони перенесли свої зусилля на фланги і зараз намагаються от ніби охопити по флангах цей укрепрайон. Традиційно загострена, вкрай важка ситуація в районі Часового Яру, але от є повідомлення про успіхи сил оборони, яким вдалося вибити ворогів з певних позицій. Ну і загострена ситуація на Покровському напрямку. Там росіяни, не зважаючи на втрати, намагаються тиснути, штурмувати. От сьогодні 16 штурмів сили оборони відбили для того, щоб дійти до дуже важливої траси Костянтинівка-Покровськ. Зберігають вони, на жаль, активність і на сусідньому Кураховському відтінку. Там вони атакували по двох напрямках. Це Красногорівка, де тривають міські вуличні бої на близькій дистанції, та з нині повністю знищеного міста Мар'їнка. Наша ж знімальна група напередодні працювала в районі також, на жаль, повністю знищеного села Кліщівка. Це на правому флангу Часового Яру. Ситуація там важка. І от ми бачили, як українські сапери дистанційно за допомогою важких дронів мінують дороги важкими протитанковими мінами, по яких їздять росіяни, влаштовують от такі пастки. Часто ці вояки от в буквальному сенсі працюють під свист снарядів та мін над головою. Ну і підрозділ постійно потребує проведення поточних ремонтів, підтримання матеріально-технічної бази, тож хлопці звернулися до нас за допомогою у зборі. Реквізити на збір ви побачите в самому сюжеті. Ну, а зараз я пропоную подивитися наш матеріал. Це польове розташування саперів. Вони вантажать протитанкові міни та інше обладнання і рушають на мінування. Ми їдемо з ними, але перед заїздом у фронтову смугу обов'язковий кофі-брейк. Кава, морозиво і енергетики – це те, що ми постійно тут беремо на зміну, те, що нам треба на ніч. От, щоб ми не спали, щоб нам не хотілося спати, щоб ми завжди були бодрі. На точку сапери заїжджають, коли починає сутеніти. Я старий ставив прильотник. Це фронт в районі Кліщівки, селище, чи скоріше залишки селища під Часовим Яром, за які йдуть важкі бої. Навколо все гримить. Хорош, хороший. А що це було? Касетка. Касетні боєприпаси, так? Да.
Вони розкладають обладнання, там маскують коптер. Остаточно темніє, тож переводимо камеру в інфрачервоний режим. На горизонті щось періодично вибухає. А вони градусу. Десь відносно поблизу прилітає снаряд, розривається, але це безпечна відстань, але дуже гучно. Один раз навіть от в бліндажі. Сиділи. Опа. Більшість часу хлопці проводять в укритті. Мінімізують передвиження на вулиці. Тому що вражеські крилля по типу Орлана, Зала, Суперкам постійно наблюдають за цим квадратом. Але заміну батарей та перезарядку боєприпасів на дроні доводиться робити, так би мовити, на вулиці. Звісно, в цей момент хлопці дотримуються певного алгоритму безпеки. Але це не захищає від усього, що літає вночі. Є. Точно? Да. Далеко. Рейс за рейсом дрон тягає важкі протитанкові міни та скидує в необхідні квадрати. Нам дають координати. Координати – це дороги, там виходи техніки противника ймовірні, там, де саме більше скупчення їх, де вони частіше виїжджають. Тобто ми мінуємо і чекаємо. Нещодавно міни, встановлені хлопцями, допомогли знищити російський танк. Історія була така, мінували ми дамбу. По перехвату з вечора приїхали десь під Сіряк наші противники, на мопедах зняли ТМ-ки наші. Ну і ми тихенько, бистренько в ту же ніч поставили нові. І під ранок був прорив, приїхав танк противника і підірвався, роззувся на гуслі, і потім ми впівішками його добили. Звісно, після зміни ноги трошки дуже уставші. Ну, а так, в основному виматує те, що, вважай, сутки не спиш. Це найбільше, наприклад, днем, сна такого нема, то підготовка, то ще щось. Година за годиною дрон тягає до росіян міни. Весь цей час кожен зайнятий своєю роботою. Заміна батарей, перезарядка дрона, пілотування та корекція обладнання. Все під звуки постійних прильотів. Працюємо ми плотно, 3 на 3, тобто 3 ночі ми працюємо, 3 ночі вдома. Також є, що у нас підготовка БПЛА, тобто вкатка, там підготовка. Відновлюємося так, як можна відновитися, наскільки часу вистачає, відіспалися і знову вперед. Дуже багато нервів тратить на це все. Як ви відновлюєтесь? Сім'я. Сім'я, близькі. І побратими. Невдовзі дрон відносить до росіян останню міну, хлопці починають згортатися. Сьогоднішній виїзд був гарним, вдалим. Відпрацювали непогано, поклали все, що нас просили, на ті точки, які просили. Роботу оцінюю як дуже гарну, злагоджену. Адже виїжджати з точки треба під прикриттям темряви. В день, коли тут все видно на кілометри, стає смертельно небезпечно. Далі буде відпочинок, підготовка обладнання і знову виїзд. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.